Вітаю! В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі «Д1». У студії працює Ян Андрусенко, і ми починаємо. Про ситуацію в області повідомив голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. Цитую, «37-й день повномасштабної війни. Неспокійна ніч на Дніпропетровщині. Вчора надвечір ворог з повітря атакував Синельниківський район. На щастя, минулося без жертв, але є суттєві руйнування об'єктів інфраструктури. Збройні сили України продовжують звільняти населені пункти на Херсонщині. Вчора наші військові надали інформацію щодо взяття над контролю над селами Орлове, Заградівка, Кочубеївка. Нині, за даними оперативного командування «Південь», також визволено Малу Шестерню, Новогригорівку, Тополине, Князівку, Краснівку, Свободне, Кам'янку, Пригір'я. З кожним днем відстань між ворожими військами і кордонами нашої області зі сторони Криворізького та Нікопольського районів лише збільшується. В цілому ситуація в усіх напрямках наразі повністю контролюється нашими захисниками, повідомив голова облради Микола Лукашук. Мирного нам всім дня. Про ситуацію у Кривому Розі поінформував голова військової адміністрації Кривого Рога Олександр Вілкул. Благодаря мужеству и героизму наших защитников линия фронта проходит уже на территории Херсонской области, а не на границе с Днепропетровской, как раньше было. В Херсонской области нашими вооруженными силами освобождены еще несколько населенных пунктов. Хотелось бы с гордостью сказать их название, но нельзя. Правила такие. И вы, если что-то знаете, не пишите нигде в социальных сетях и никому не сообщайте. На сегодня это военная информация, которая может стать известна врагу. Продолжается очень серьезная работа по пополнению уже созданного стратегического запаса Кривого Рога по продуктам. По основным наименованиям это уже 100% от плана. План мы сами себе поставили повышенный на 3 месяца. Есть еще некоторые дополнительные наименования, которые вот мы недавно включили, по которым работа продолжается. Но и это значит, что того запаса, который у нас есть, это уже на 1,5 месяца. Просто мы себе поставили вот эту повышенную задачу и уверен, что и с ней тоже справимся в ближайшее время. Я благодарю всех, кто вместе с нами помогает нашему городу и его защитникам. Сейчас мы все работаем вместе ради одной цели – нашей победы. К нам прибыла большая гуманитарная помощь медицинского назначения из Польши. Это и дорогостоящее оборудование, и наборы для полевой хирургии, и многое другое. То, что крайне необходимо для спасения жизни и здоровья наших военнослужащих, которые находятся именно на передовой, это для работы в полевых условиях. Завтра это все уйдет бойцам всех подразделений, которые защищают Кривой Рог и на дальнем, и на внутреннем периметре. У міській раді Павлограда подякували усім, хто захищає мешканців України та допомагає один одному у цій війні. Цитую, у Павлограді тихо. Дякуємо Богу і всім, хто захищає наше місто, нашу землю. Дякуємо всім, хто зустрічає переселенців, надає людям прихисток, турбується про них. Спокійного, мирного всім дня. Україна переможе. Навіть не сумнівайтеся, проінформувала Павлоградська міська рада. Про ситуацію в Нікополі і як краще заспокоїти себе під час війни – міський голова Нікополя Олександр Саюк. 1 квітня, п'ятниця. За цей період в нас все спокійно, надзвичайних ситуацій не було. І ще раз, возле Нікополя, в Нікопольському районі, російських військ нет. Тому я хочу, щоб ви... не привыкли, не свыкли, чтобы вы реально понимали, в какой сегодня живем мы стране и какое сегодня время. И согласно этого и вели себя точно так же. Успокаиваемся, холодно мыслим, да, не горячимся и работаем. Работаем, где, у кого, какой сегодня фронт, там и работаем. Если мне вот звонят, много звонков за день, а что мне делать, давайте мне работу, мне надо зарплата, а что вы сидите там, а что я буду есть завтра, послезавтра. Слушайте, были очень хорошие комментарии у никопольчан. Если центр занятости дает работу какую-то, и вы не находите работу или не хотите на той работе работать, пожалуйста, очень много даже в черте города заброшенных дач. Идите, садите, выращивайте.
это, знаете, ну, тоже, когда вы чем-то будете заниматься, а не просто целый день сидеть в телефоне или в телевизоре, вы тоже будете успокаиваться и разумно мыслить. Поэтому давайте так. Всем хорошего дня трудового. Все у нас хорошо. 1 апреля. Сегодня шутить я не буду, не то время. И я сегодня хочу, чтобы многие, знаете, ну, не шутили на тему войны. Шутите там на тему кошечек, собачек, там, чего-то, погоды, я не знаю. Но не на тему войны. Не то время. Не до шуток. Все будет у нас хорошо, мы победим, и от тоді будемо шутити. Слава Україні! Героям слава! Міський голова Новомосковська Сергій Резнік розповів про ситуацію у місті. Він, зокрема, сказав, на щастя, обійшлося без прильотів. Очільник Новомосковська також застеріг щодо підпалів, які зараз прирівнюють до диверсії. Він також попросив потурбуватися про своїх ближніх та людей старшого віку. Прохання – потурбуйтеся про таких сусідів. Моральний стан кожного зараз важливий. Давайте підтримуємо одне одного в цей нелегкий час, щоб разом вистояти. А ми обов'язково вистоїмо і обов'язково переможемо цю нечисть. Працюємо на перемогу. Кожен на своїй ділянці відповідальності, додав міський голова Новомосковська. Про ситуацію в Перещепинській громаді повідомив міський голова Перещепина Ярослав Цвіркун. Ситуація в Перещепинській територіальній громаді стабільна. На території нашої громади 21 населений пункт, приблизно 21 тисяча населення. Ми активно співпрацюємо з Новомосковською військовою адміністрацією та з Дніпропетровською обласною військовою адміністрацією. Намагаємося вчасно і оперативно і ефективно виконувати всі доручення, які надходять, для того, щоб у нас була і комунікація, і співпраця. Крім того, хочу сказати, що у нас всі служби працюють в оперативному режимі, в нормальному, в ефективному. Всі комунальні підприємства працюють без збою, бюджет працює, електропостачання є, вода є, дороги не перекриті, у нас є вільний доступ для переїзду вантажів і так далі. З приводу освіти хочу зазначити, що на території нашої громади знаходиться 17 закладів освіти, з них 11 закладів загальної середньої освіти, які зараз працюють в індивідуальному режимі, дистанційному. У нас є дистанційне навчання. Це близько більше 2000 дітей, які зараз навчаються дистанційно. Крім того, хочу зазначити, що 32 особи, це 32 дитини, які внутрішньо переміщені особи, вони приїхали, як правило, з Харківщини і з інших міст. Вони відразу зареєструвалися на території нашої громади і також беруть участь у навчанні. Також 5 закладів дошкільної освіти, вони тимчасово зачинені, тому що діти зараз у безпеці разом зі своїми батьками, а деякі з них взагалі виїхали тимчасово із території нашої громади. Також хочу зазначити, що 14 дітей-сиріт ми відправили на оздоровлення до Туреччини, адже на нашій території громади є Перещепинська гімназія родина з інтернатним відділенням. На сьогоднішній день діти також в безпеці, вони відпочивають у тризірковому готелі з охороною, тобто ми за них також дуже раді. Центр надання адміністративних послуг на території нашої громади функціонує в стабільному режимі. З 8 ранку до 15.00 надається більше 100 послуг нашим мешканцям. І це соціальна громада. За час війни, за цей місяць, за 36 днів, у нас було зареєстровано 9 новонароджених хлопчиків. Це майбутні захисники нашої держави. Крім того, був зареєстрований один шлюб. Центр надання адміністративних послуг разом у співпраці з Центром надання соціальних послуг нашої громади комунікують і тісно взаємодіють для того, щоб
надавати все можливі послуги нашим переселенцям, адже на сьогоднішній день на території громади зареєстровано 599 внутрішньо переміщених осіб, також багато діток. Ми у кожному старостинському окрузі сформували центр допомоги, центр формування волонтерської допомоги. У нас на території 4 старостинських округа, так, Перещепинська міська рада. Всі працюють активно у комунікації з територіальною обороною, співпраці із органами правоохоронними органами і взаємодіють із військово-цивільною адміністрацією. В ході спецоперації у Дніпропетровській області Служба безпеки України нейтралізувала організоване злочинне угрупування, яке здійснило напад на одного з керівників місцевої тероборони. Той завадив незаконному перевезенню зброї через один з блокпостів. ЗБУ ліквідувала нову агентурну мережу окупантів і знешкодила банду, яка нападала на підрозділи тероборони. Викриття російських агентів і диверсантів є частиною контррозвідувальної діяльності Служби безпеки України. Цю роботу спецслужба проводить системно у кожному регіоні. Так, у Дніпропетровській області в ході спецоперації СБУ нейтралізовано організоване злочинне угруповання, яке тероризувало громадян та погрожувало бійцям тероборони. Зловмисники вимагали з підприємців гроші під виглядом збору волонтерської допомоги. У разі відмови погрожували фізичною розправою. Крім того, учасники банди здійснили напад на одного з керівників місцевої тероборони, який завадив незаконному перевезенню через блокпости зброї та боєприпасів угруповання. Розпочалася 37-ма доба героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненні. Спостерігається продовження часткового відведення підрозділів російських окупаційних військ з півночі Київської області в бік державного кордону з Республікою Білорусь. Фіксується рух змішаних колон техніки різної кількості. У складі колон також цивільні транспортні засоби, вантажівки, автобуси, мікроавтобуси, легкові автомобілі, що були викрадені російськими загарбниками під час тимчасового зайняття територій. Крім того, противник здійснює вивезення майна, що було награбоване. На тимчасово зайнятих територіях ворог продовжує свої протиправні дії, обмежуючи рух цивільного населення, використовує будинки та квартири місцевих жителів для розміщення особового складу, утримуючи в заручниках місцевих мешканців та активістів. Триває мародерство та вчинення насильства стосовно громадян України. В окремих районах, тимчасово зайнятих ворогом, окупанти намагаються змусити підприємців до переходу на розрахунок за товари та послуги в російських рублях. Угрупованням об'єднаних сил на Донецькому та Луганському напрямках за добу відбито 7 ворожих атак. Наші воїни знищили 3 танки, 2 бронетранспортери, 2 одиниці автомобільної техніки та 2 артилерійські системи. Також збито безпілотний літальний апарат типу «Орлан-10». Сили оборони України продовжують успішно виконувати поставлені завдання, переслідують ворога, що відходить, проривають оборонні позиції окупантів та поступово звільняють українські землі. Разом переможемо! Слава Україні! Героям слава! В околицях Києва російська армія отримує все більше поразок. Наші війська йдуть майже по всіх напрямках в контрнаступ. І ворог відступає та відводить частину військ з північного напрямку своєї наступальної операції в Білорусь та Росію. Київська влада анонсувала найближчими днями відновлення руху по трасі Київ-Житомир – одній з головних дорожніх артерій в західному напрямку. Нагадаємо, цю трасу ворог обстрілював, а часом контролював майже місяць. Яка ситуація зараз у самому обласному центрі в Києві, розкаже наш власний кореспондент у столиці Сергій Салій. Сергію, вітаю. Вітаю, студія. Сьогоднішня ніч та день якось прийшли так дуже надивно спокійно. Вчора з самого вечора не було чутно ні повітряної тривоги, не чути нашої артилерії. Це, до речі, дуже незвично уже за скільки днів у Києві, щоб не чути було, як наші військові працюють. Так воно трохи навіть наводило, ну не те, що в паніку, але було дуже незвично. Також остання сирена була повітряна тривога о першій ночі, ніяких повідомлень про потрапляння чи
збитих ракет нашою протиповітряною обороною не було. Також щодо хороших новин, уже повідомлено офіційно, що Ірпінь наша, Ірпінь звільнена, туди поки не можна заїжджати цивільним, тому що проводиться розмінування, але купа відео, те, що мені теж скидали знайомі військові, видно, що місто дуже так постраждало, багато будинків розбиті, приватні будинки без дахів багато стоять на вулиці, купа приватних цивільних автомобілів розбито, купа російської техніки знищено. Також анонсували хороші новини із Бучі, з Гостомеля, але спойлерити поки не буду, тому що офіційної інформації немає. Але от буквально щойно повідомлено про звільнення села міського типу Іванків. Це за 80 кілометрів від Києва із північного боку в напрямку Білорусі. Якраз відомо звідти дуже багато повідомлялось історій про зґвалтування, мародерство і тому подібних історій від російських військових, але зараз бачимо, що там уже їх немає, і звідти зараз доставляється гуманітарна допомога, проводиться евакуація, кому потрібно. Також з іншого боку Дніпра, з лівого боку Дніпра, там, в принципі, хороші новини теж є, проводиться контрнаступ, він не в такому великому масштабі, але теж наші військові б'ються і намагаються і збити наступальні спроможності російської армії. Росіяни те, що заявляли, що про відступ, точніше не відступ, а зменшення інтенсивності боїв і виведення частини військ назад в Росію. Так насправді відбувається, але хотів би наголосити, що це саме не ті підрозділи, які постійно беруть участь, а ті, що були в резерві, які не могли вступити у бій, але постійно наша артилерія, наша авіація по них працювала, постійно їх знищувала. А саме ті підрозділи, які напередку, так би мовити, які постійно ведуть бойові дії, вони залишились, і саме з ними відбуваються, як і раніше, бої, і наші військові у цих боях так категорично перемагають зараз. Також відомо, я думаю, що ви теж всі знаєте цю історію про окопи у Рудому лісі у Чорнобилі. Також є інформація про 7 автобусів, пазиків. У них там плюс-мінус, в кожному плюс-мінус по 20 військових, яких доставили у профільний медичний заклад Білорусі із ознаками радіаційного опромінення. Це така цікава історія, коли вони самі себе знищують і знищують у такий найменш гуманний спосіб. Також, що б хотів би ще сказати про такі неприємні речі, як мародерство, вбивство цивільних під час відступу. У моєму рідному селі на Чернігівщині, село Голінка, мені дуже неприємно про це говорити, але там буквально вчора дізнався, що під час відступу розстріляли двох чоловіків похилого віку, які точно не були військовими і не могли брати участь, тому що там кожному з них вже було за 70 років. Одного під час пересування на велосипеді розстріляли у центрі міста, іншого знайшли у посадці. Такі дуже неприємні новини, особисто для мене, тому що я цих людей знав, багато з ними спілкувався. Щодо, повертаючись до Києва, до цивільного життя, я не знаю навіть, як оцінити. З одного боку, це хороша новина, тому що бізнес працює, продаж алкоголю. З першого числа у Києві дозволений продаж алкоголю. З одного боку, бізнес працює, це на акцизах сплачується великий відсоток до бюджету, і це, з одного боку, прибуток в бюджет, з другого боку, все-таки не хотілося б бачити у Києві людей на підпитку, враховуючи, що кількість блокпостів по Києву і кількість, щоб не було ніяких провокацій на блокпостах, цього я трохи переживаю. А так, взагалі, Київ трохи оживає вже, якщо я пару днів назад говорив, що незвично не бачити дітей на вулицях Києва, то учора вже багато дітей на дитячих майданчиках, видно, що у Київ все більше і більше людей повертається, якось навіть на блокпостах стало простіше їздити, зокрема, через міст вчора довелось двічі їздити на лівий берег, і це
було порівняно з минулими днями доволі швидко, що незвична кількість автомобілів більше, а рухатись по Києву стало легше. Ну, тому що вже якось, мабуть, це таке спокійніше у столиці. Ще раз говорю, що дуже незвично особисто для мене, що не чути, як працює наша артилерія. Ну, це з одного боку це хорошо, тому що москалі трохи відступили від Києва, їх вибили звідси, тому наша артилерія працює трохи далі. Але, ну, знову таки, треба звикати до нових реалій життя, і це, мабуть, дуже приємно, що такі реалії життя, що не чути обстрілів. Така ситуація у столиці. Студія, вам слово. Дякую, Сергію, що в таких непростих умовах продовжуєте нас інформувати про ситуацію в столиці. Це був наш власний кореспондент у Києві Сергій Салій. На Дніпропетровщині сформовані відомості про виплату пенсій у квітні. Гроші вже надійшли у поштові відділення та банківські установи. Виплати проводитимуться згідно з графіком з 4 по 25 число місяця. Крім того, з 1 березня була проведена індексація пенсійних виплат. Таким чином, ті, хто мав право на підвищення пенсії у березні, вже отримали гроші з доплатою. Індексація стосувалася не основного розміру пенсії, а на 14% від середнього заробітку, який було збільшено. Архієпископ Дніпровський і Криворізький Симеон прийняв до складу Дніпропетровської єпархії Православної церкви України громаду Різдва Пресвятої Богородиці, селища Радушне, Криворізького району, разом з її настоятелем протоієреєм Богданом Табакою. На нещодавніх парафіяльних зборах віряни разом із настоятелем вирішили вийти із юрисдикції Московського патріархату в Україні та приєднатись до Православної церкви України. Владика Симеон задовільнив прохання релігійної громади та видав її настоятелю отцю Богдану відповідні документи. Напередодні до складу Дніпропетровської єпархії Православної церкви України приєдналися ще 3 громади. На цьому випуск новин завершено. У студії працював Ян Андрусенко. Через декілька хвилин інформаційний марафон «Простір свободи» на телеканалі Д1 продовжиться. Я передаю слово моєму колезі Владиславу Войцеховському. Тож не перемикайтесь і слава Україні! Д1 розширює простір інформаційної свободи. Слідкуйте за останніми новинами онлайн. Цілодобова актуальна інформація на d1.ua. Інтерв'ю з експертами в прямому ефірі на YouTube-каналі D1. Все найголовніше в одному місці на Facebook D1 News Channel. Дивись, читай, слухай, приєднуйся до обговорень. D1. Простір свободи.